На залізниці з Миколаївщини з цистерни стався витік хімрічовини. Центральна виборча комісія оголосила результати позачергових виборів. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Поблизу Миколаєва залізничної цистерни витікла хімічна речовина. На станції Колосівка у Василинівському районі із запірної арматури цистерни місткістю 60 тонн витікала хімічна речовина. Про це повідомили на спецлінію 101. Рятувальники 11-ї державно-пожежно-рятувальної частини забезпечили пожежну безпеку. На місце прибула пересувна хіміко-радіологічна лабораторія аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Цистерна відведена за межі населеного пункту на резервну колію. Затримок руху поїздів немає. Очікується прибуття аварійної бригади представника фірми-власника. Групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту з допомогою приладів хімічного розвитку та контролю проведено відповідні заміри. За результатами дослідження перевищення вмісту хімічно небезпечної речовини в атмосферному повітрі не виявлено. Центральна виборча комісія оголосила результати позачергових виборів до Верховної Ради 21 липня в багатомандатному виборчому окрузі за списками партій. Як оголосила голова ЦВК Тетяна Сліпачук, партія «Слуга народу» за партійними списками отримує 124 мандати, опозиційна платформа «За життя» – 37, «Батьківщина» – 24, «Європейська солідарність» – 23, «Голос» – 17 мандатів. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня», тож не перемикайтесь.